Прикарпаття у вогні. Палії сухостою, попри численні звернення та попередження рятувальників і можновладців, продовжують спалювати траву. Відтак, за останню добу на Івано-Франківщині надзвичайниками було ліквідовано 135 таких пожеж. Детальніше розповість Андрій Попович. З початку цього року на Прикарпатті зафіксовано 1058 пожеж природних екосистем на загальній площі 492 гектари. Паліїв сухої трави не стримують навіть загорання лісів та приватних обійсть. Тільки за вчорашній день пожежно-рятувальні підрозділи головного управління ДСНС в області здійснили 135 виїздів на ліквідацію пожеж та загорань сухої трави на відкритих територіях. В тому числі протягом останніх днів вогнеборці здійснювали гасіння 4 лісових пожеж на території Національного природнього парку Гуцульщина, що в селі Черганівка та селі Город Косівського району, а також на Двірнянському спеціалізованому агролісгоспі в селі Лісна Терновиця, а також на території Рогатинського держлісгоспу. Всі ці пожежі виникли з вини громадян. З 3 березня внесено зміни до Кримінального кодексу України. Відтак, до статті 113 «Диверсія» додано навмисні підпали, зокрема і сухої рослинності. Тож під час воєнного стану ці дії становлять додаткову небезпеку. Відволікають від виконання бойових завдань рятувальників, військових та правоохоронців, знижують обороноздатність країни. Відтепер такі дії розцінюються як кримінальний злочин, який передбачає покарання у вигляді ув'язнення строком від 10 до 15 років з конфіскацією майна. Чи не щодня рятувальникам доводиться по декілька разів виїжджати на пожежі? Численні застереження надзвичайників не зупиняють господарників. Лише за минулий тиждень під час спалювання сухої трави загинуло 4 людей. 3 отримали травми. Така пагубна звичка тільки за минулий тиждень забрала життя 4 пенсіонерок, які, спалюючи суху траву, отримали опіки несумісні з життям. А також здоров'ям поплатилися 3 чоловіків, які травмувалися, коли спалювали сухостій. Через пожежі сухої трави горять господарські будівлі й житлові будинки, адже вогонь у суху вітряну погоду поширюється дуже швидко і на велику площу. Прикро, що прикарпатці готові платити життям і здоров'ям, але не готові відмовитись від зубної звички палити суху траву. Палії трави – це злочинці в тилу, кажуть рятувальники. Цих людей навіть не лякає сигнал повітряної тривоги. Страшно є і те, що людей не зупиняє сигнал про повітряну тривогу, почувши який, люди повинні ховатися в захисних спорудах, а вони в такий небезпечний час залишаються на відкритих територіях і господарюють, випалюючи сухостій. Насправді, дуже дивує байдужість наших прикарпатців, котрі, незважаючи на численні застереження працівників служби порятунку, нехтують не лише власною безпекою під час звучань сирени, але в той же час наражають на небезпеку і самих рятувальників. Такі дії мешканців Прикарпаття в цей час неприпустимі, кажуть рятувальники. Адже через спалювання сухостою страждає екосистема, самі люди і їхні обійстя.